Більше про те, як триматися на плаву, попри щоденний стрес, поговоримо з членом Української спілки психотерапевтів Марією Калашнік. Пані Марія, я вас вітаю. Доброго дня. Пані Марія, якщо говорити про стадії прийняття неминучого, в тисячі людей війна забрала рідні домівки. Стабільність. 3 місяці тому для нас всіх була одна фаза – заперечення. Ми не хотіли вірити в те, що все це відбувається насправді. Чи має взагалі значення, як людина сприймає сьогодення? І чи потрібно це аналізувати? Як зарадити собі? Ну, це дуже важливо, як людина сприймає сьогодення, тому що перша стадія у нас заперечення, що цього не може бути, вже пройшла, а далі наступає стадія гніву. Люди починають гніватися на ту людину, яка це все нам заподіяла, але та людина недосяжна. І тоді цей гнів люди перекладають на своїх близьких. І треба уважно слідкувати за собою, що якщо я починаю на близьких зненацька кричати, сваритися. Це говорить про те, що в мене багато гніву невідреагованого. І цей гнів не до моїх близьких, а до тих людей, які зробили нам чи заподіяли нам такої біди. Наступна стадія починається у нас компроміс. Ми думаємо, що би я зробила, якби я поїхала раніше, да? Може б мій будинок там залишився цілий, або аби ми раніше виїхали, може би люди залишилися живі. І важливо не обесцінювати свої переживання. Хтось втратив бізнес, хтось втратив будинок, хтось втратив близьку людину. Всі ці переживання для людини важливі. Втрата свого житла переживається так само, як і втрата найдорожчої людини. І треба людині дати підтримку, найбільше звернутися до близьких, поговорити або до спеціалістів. Наступна стадія – це вже у нас депресія. Це коли людина, в цій стадії найчастіше відбуваються суїциди, коли людина втрачає сенс життя, коли людина не бачить і не розуміє, що їй робити, як їй жити. І важливо помітити цю стадію. Людина іноді починає робити якісь незрозумілі вчинки. Вона домовилася, що вона зараз прийде, вона прийшла, розвернулася і пішла, нічого не пояснюючи. Ця людина знаходиться в депресивному стані переживання своєї втрати. Ну і остання стадія – це стадія прийняття. Прийняття наступає, це коли вже ми розуміємо, що такого життя, як раніше, вже не буде ніколи. Воно закінчилося. І навіть якщо закінчиться війна в нашій країні, минулого життя вже не повернути. І в стадії прийняття людина починає будувати своє майбутнє. Вона мріє, і це означає, що людина прийняла цей стан. Але ці стадії проходять у всіх по-різному. Вони можуть перемішуватися, вони можуть іти не одна за одною по порядку. І важливо, щоб хтось був поруч. От людина рахується щасливою, якщо в неї є 5 близьких контактів. І тоді ця людина щаслива. Тому необхідно заводити контакти, знаходити своє місце там, де ми знаходимося, кожний. Хто в Україні, хто за кордоном. Люба місія – це дуже важливо. Да? Ті, хто виїхав, це дуже важливо, що вони вивезли дітей, що вони бережуть генофонд нації. І це важлива дія. І ті, хто на фронті, це теж важливо. Всі дії наші важливо. І в стадії прийняття важливо прийняти те, де я знаходжуся, і починати з цього місця будувати, мріяти про своє майбутнє. Але головне не обесцінювати свої переживання. Скажіть, дати їм місце. До тієї стадії сприйняття ще, я так би мовити, треба дожити. І дійсно у багатьох людей депресія протікає дуже важко. Скажіть, будь ласка, чи варіантно у цей час приймати якісь антидепресанти, чи все ж таки краще якісь психологічні поради, якісь психологічні вправи робити? Дивіться, це залежить від психіки людини. Антидепресанти – це дуже серйозні ліки, і необхідно звернутися до спеціаліста. Якщо людина переживає більше, ніж рік цей стан, тоді необхідно звертатися до спеціаліста. Якщо у людини це проходить місяць, два, три – це нормально. Нормально дати місце своїм переживанням.
Але вже якщо більше року людина буде переживати ці стани, вона не може нічого робити, вона не може їсти, вона починає нехтувати своєю гігієною, ну тоді варто звернутися до спеціаліста, який назначить ліки. Тому що самостійно антидепресанти купувати не потрібно. Це може нанести більше шкоди, ніж користі. Тому що лікар підбирає, не всі антидепресанти однаково працюють на людей. І лікар має підібрати правильні препарати. Ви знаєте, ще дуже погано на нас всіх впливає невизначеність і на фронті, і в тилу теж. Щодня лунають сирени, і багато з людей, хто навіть виїхав, начебто починає своє життя відновлювати наново, а потім дивиться, що відбувається навколо, читає якісь тривожні новини і знову опускає руки. Як з цим можна впоратися самостійно? Ну, самостійно це треба згадати розповіді Мюнхгаузена, який себе за волосся із болота витягував. Треба просто звертати увагу кожного дня на якісь приємні речі. У вікно подивився, і для свого мозку ти сказав: у мене мирно, у мене тихо, і це важливо. Я зараз можу спокійно випити чашечку кави. В моєму оточенні всі живі, і це дуже важливо говорити собі про це. В мене є руки, в мене є ноги, в мене, якщо в тебе є якісь травми, в мене працює голова, в мене працює серце, в мене працює печінка. І це, за це вже дякувати. Я можу дихати, я можу говорити, я можу випити чаю, кави. І шукати гарні моменти, от свій мозок настроювати на позитивні речі, бо він мозок загострений на негатив. Він завжди домалює картинку навіть страшніше, чим вона є. А от на позитив треба себе витягувати і настроювати. Нагадаю, ми спілкувалися з Марією Калашник, членом Української спілки психотерапевтів. Пані Марія, я дуже дякую вам за розмову. На все добре. Дякую. До побачення.